Доброго ранку, колеги та телеглядачі. В ефірі новини. Минуло 33 роки з часу техногенно-екологічної катастрофи, яка сталася 26 квітня 1986 року. Цього дня у Вінниці вшанують пам'ять ліквідаторів та постраждалих від аварії на ЧАЕС. О 15-й відбудеться покидання квітів до пам'ятника жертвам Чорнобиля. Також вінничани та гості міста матимуть можливість почути поезію на тему чорнобильської трагедії. Ввечері на Європейській площі демонструватимуть документальні фільми. 3 тонни гостинців сьогодні волонтери повезуть на схід. Перед великодніми святами учні 3 вінницьких шкіл номер 7, 13 та 29 зібрали велику посилку для бійців на передову. У ній випічка, солодощі, ліки та засоби гігієни. Урізноманітили подарунок патріотичними малюнками та прапорами із закликом повертатися додому живими. Щороку у квітні в школах міста проводять День цивільного захисту. До навчальних закладів приїздять представники Червоного Хреста, поліцейські, пожежники та піротехніки. Учням не лише розповідають про особливості роботи рятувальника, а й вчать надавати першу домедичну допомогу. Розповідають, як правильно в разі необхідності розгорнути пожежний рукав та як діяти, якщо знайшли вибухонебезпечні предмети. Детальніше дивіться далі. З роботою пожежників знайомляться учні 22-ї школи. Тільки тримайся. Перший раз в пожежній машині, мені дуже цікаво. На подвір'ї школи пожежна машина, піротехніки та поліцейські. Для учнів проводять День цивільного захисту. Діти мають можливість спробувати на час розгорнути пожежний рукав. Командир відділення 3-ї пожежно-рятувальної частини Дмитро Турапов Старцев знайомить школярів з принципами роботи пожежного підрозділу. Каже, під час надзвичайної ситуації головне – не розгубитися. Саме головне, що повинні всі знати, це номер телефону пожежниці 101. І знати, що в будь-якій надзвичайній ситуації не боятися телефонувати. Тому що насправді багато людей бояться навіть зателефонувати і повідомити про пожежу. Це дуже цікаво. Просто цікавіше тренуватися, ніж таке насправді робити. Такі навчання в школах міста проводять щороку у квітні. Учні беруть участь у квестах, спортивних змаганнях, естафетах. Представники Червоного Хреста вчать школярів надавати першу домедичну допомогу. Бінтик має розматуватися в одному напрямку, значить від себе. Ось таким чином. По-перше, потрібно підняти правильно людину, потім положити її на каталку, після чого потрібно дуже обережно її підняти і понести на допомогу санітара або лікаря. Враховуючи те, що зараз в країні йде війна, то вони можуть бути корисними. А на цій локації піротехніки розповідають про вибухонебезпечні предмети. Всі вибухонебезпечні предмети діляться на різні категорії. Це можуть бути артилерійські боєприпаси, мінометні міни, противотанкові міни, ручні гранати, противопіхотні міни. Дев'ятикласник Владислав Покотилюк приміряє бронежилет. Тяжке. Прочне, чувствуєте желізо. Це 4-го класу бронежилет, нам розказували. Кілограм 5. Навчання з цивільного захисту тривало 2 години. Школярі взяли участь і в евакуації. Я вважаю, що це надзвичайно цікаво для дітей. Вони з нетерпінням чекають цього дня. Ми навіть ущільнюємо трошки навчальну програму для того, щоб вивільнити оцих 2 уроки для проведення цього. Подивіться, вся школа, вони посміхаються. Вони з задоволенням йдуть на етапи. Вони розповідають свої знання і діляться з ними. Навчання з цивільного захисту пройдуть в усіх школах міста. Наталя Колодій, Олександр Базюк, новини ЮА Вінниця. Рецепти в рамках програми «Доступні ліки» на Вінниччині видають в електронній формі. Нині виписано 53 тисячі таких рецептів, 33 тисячі з них – отоварено. Про це під час апаратної наради в облдержадміністрації повідомила заступник директора департаменту охорони здоров'я Надія Марусяк. За її словами, перевагою нової процедури є смс-інформування з номером та кодом рецепта. Отримати ліки вінничани можуть в будь-якій аптеці, яка уклала відповідну угоду із Національною службою здоров'я України.
На кладовищі міста Ладижин сталася пожежа. За словами очевидців, палала складена купа із штучними квітами. Вогонь стояв до 2 метрів заввишки. Чорний дим розійшовся на сотні метрів, розповіла місцева жителька Людмила Головашич. На місце події рятувальників не викликали. Екологи закликають людей під час поминальних днів не носити штучні квіти та вінки на могили. Вони забруднюють навколишнє середовище. І наостанок коротко про погоду. На цю мить на території Вінниччини ясно. Стовпчики термометрів фіксують 9 градусів тепла. В день до 17 вище нуля. Опадів не очікується. Наразі це вся інформація. Наступний випуск новин дивіться рівно о 8:00.